Далі ви повинні відзвітувати тоді нам за результатами місяця, коли ви побачите реальну статистику. Я хочу тепер поміряти обсяги надходжень податку на додану вартість в минулому році, саме у цей місяць, і обсяги, які ми отримаємо після введення системи адміністрування ПДВ. Значить, в парламенті були конкретні спроби з чемоданами поламати схему особливого порядку адміністрування ПДВ. Не вийшло. Тому що скасування спеціальної процедури адміністрування ПДВ на руку тільки тим, хто займається тіньовим бізнесом, хто відмивають гроші, хто сидять на податкових ямах і хто витягує з бюджету мільярди гривень. Ми пішли на те, щоб максимально вдосконалити цю процедуру. І я дякую профільному комітету за розуміння в цьому питанні, що ми дійшли до згоди. Але ні на один крок ми не відступимо від прозорої і чіткої системи адміністрування податку на додану вартість. Це завжди була годувальниця на мільярди гривень для податкова раз, СБУ 2, прокуратура 3, податкова міліція 4. Цих 4 чудових контори і ще окремі банки, які покривалися там правоохоронною системою. От фактично 5 елементів, які вимивали з бюджету мільярди гривень. І так далі. Тепер система відшкодування. Автомат, понятно, да? Там да. Чіткі критерії по закону. Що ми робимо з іншою частиною відшкодування? Як ми, тому що ми повинні, з одного боку, ми дали систему, спецсистему адміністрування ПДВ по збору, тепер нам ця ж прозора система повинна бути по відшкодуванню ПДВ. Що ми робимо по відшкодуванню ПДВ для того, щоб всі були в абсолютно рівних умовах? Арсеній Петрович, це дуже важливо, як ви сказали. Для мене важливо, щоб не було ніякої пріоритизації. Тобто, щоб ми не дискримінували нікого. Для цього нам повинно треба достатньо ліміту відшкодовувати всіх на протязі місяця. Тому ми йдемо не для часткового вирішення цієї проблеми, а вже в вересні місяці після прийняття законопроекту, я вважаю, що у нас буде повне вирішення. Просто не всі розуміють, що таке схемний ПДВ. Що таке схемний ПДВ? Є ліва компанія, яка просто заповнює папірець, називається податкова декларація по ПДВ. Просто папірець. Вносить її в систему. І після того, коли вона внесла її в систему, з'ясовується, що держава, бюджет країни, винен податковій ямі, хто скільки внесе, мільйон, мільярд, у кого як вийде. І Сергій разом з Романом Михайловичем, вони за останні 2 місяці оцих такого лівого ПДВ витягнули 17 мільярдів. Тобто, уявляєте, просто фіктивні документи, що начебто тобі держава винні гроші. Вноситься в систему, і ти далі торгуєш цим ПДВ. Тобто, це не просто розкрадання, це класична схема грабежу державного бюджету. Ясно, чого вони так кричали в парламенті, не хотіли голосувати за закон про електронну систему адміністрування ПДВ. Нічого, коаліція прийняла відповідальне рішення і підтримала. Тому ні одного кроку назад в цьому питанні. По акцизам. Це та ж сама історія. Той, хто публічно і прозоро сплачує податки, того влаштовує електронна система адміністрування ПДВ. Так само його буде влаштовувати електронна система адміністрування акцизного збору. Той, хто займається контрабасом, той, хто займається відмиванням, той, хто займається підробкою підакцизних товарів, йому не треба прозорої системи. В мутній воді він зловить свої гроші.